Коли дослідники говорять про Голодомор 1932-1933 років, мається на увазі період з квітня 1932 по листопад 1933. Саме за ці 17 місяців, тобто приблизно за 500 днів, в Україні загинули за приблизними підрахунками 4,5 мільйони людей. Пік Голодомору прийшовся на весну 1933 року. В Україні тоді від голоду вмирало 17 людей щохвилини. Найбільш постраждали від голоду колишні Харківська і Київські області, теперішні Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська, Київська, Житомирська. На них припадає майже 53% загиблих. Смертність населення тут перевищувала середній рівень у 8-9 разів. Пам'ять про Голодомор увірвалася в простір українського національного самовідчуття тільки в роки перебудови. Цьогоріч, 26 листопада, в Коростені біля пам'ятного хреста жертвам Голодомору хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували людей, які у мирний час втратили свої життя. Це сумна подія в житті нашого українського народу. І вже ми багато показали, розказали, спогадів є. І ці події визивають тільки сум, нерозуміння того, що сталося, жаль по загинувшим людям. І сьогодні я вважаю, що ми всі повинні пам'ятати те, що було, поставити свічку, піти в церкву, помолитися за невинно убієних людей. І це буде наша добра пам'ять про те, що сталося 32-33 роки. В місті Коростені якраз в ці роки голоду не було, тому що були промислові підприємства, і ми підняли всі архіви. У нас практично не було людей, які загинули від голоду. Але ряд лежачі села і взагалі на Україні це було просто страшна подія. В історії бурхливого 20-го століття Голодомор 1932-33 років в Україні посідає особливе місце. Подібні трагедії не можна забувати. Вони змінюють нас та стоять на сторожі неповторення лиха у майбутньому. Я сьогодні хотів би звернутися до всіх. Ми маємо об'єднатись в одній меті, щоб всі разом побудувати таке життя в Україні, щоб ніколи не було у наших наступних поколінь, у наших дітей, онуків, навіть думки про те, що не буде вдома чого їсти, і що людина опиниться от в такій надзвичайно важкій катастрофічній ситуації. Тому це ще раз привід нам усім замислитись, схилити низько голови в пам'ять тих, хто помер тоді, трагічно відійшов у той світ, і просто схаменутись, і звернутися один до одного і словами підтримки, і взаєморозуміння. Щороку ми запалюємо свічки, вшановуючи таким чином пам'ять мільйонів українців, яких було вбито. Пам'ятаймо.